Президент України назвав умову для переговорів із Росією та посередництва Сполучених Штатів Америки. Україна повинна мати сильну позицію на переговорах з Росією. В іншому випадку такі переговори будуть програшними для України. Про це повідомляє з посиланням на президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю українському радіо. Президент сказав, цитую, що за умов, що Україна буде не наодинці з Росією, що Україна буде сильною. Які можуть бути перемовини з вбивцею? Якщо ми говоримо просто з Путіним, просто з вбивцею, ми в тих умовах, в яких ми зараз не посилені деякими елементами важливими, то це на вході програшний статус перемовин для України, сказав Зеленський. Також президент наголосив, що важлива позиція новообраного президента США Дональда Трампа стосовно України, і за його словами від зміни настрою Трампа залежить зміна політики США. Цитую, а тому в посередництві завжди є ті чи інші виклики для мене. Може бути будь-хто посередником, але не можна абстрактно говорити. Я посередник, тому я не можу обирати ту чи іншу сторону. Ні, у безумовних цінностях і порушеннях міжнародного права. Так не може бути, заявив глава держави. Зеленський додав, що США повинні зберегти позицію підтримки в тому, що Україна це жертва, а Росія це агресор і порушник міжнародного права. На думку ж президента, це має бути один з пунктів початку перемовин на будь-якому майданчику. І головною причиною просування Росії на фронті залишається повільна укомплектація українських бригад. Це також є причиною затримок з ротаціями підрозділів. Про це також повідомляє президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю українському радіо. Президент сказав, що на сході ситуація дійсно складна, є повільний, але тим не менше, пресинг і просування росіян з різних причин наповнення наших бригад підготованими і навченими людьми. Наповнення і укомплектація бригад зброєю всі ці процеси були достатньо повільні, пояснив президент. За словами Зеленського, Україна чекала на постачання деякої зброї рік, як зазначив глава держави, причина затримок з ротаціями бригад також пов'язана з недоукомплектацією підрозділів. Я цитую, що сказав президент: ми говорили з партнерами про кількість цих бригад. У нас була домовленість про кількість цих бригад, але наповнення, комплектація відбувається дуже. І дуже повільно тому внутрішнім виробництвом ми заповнювали ці процеси, але не всі додав глава держави. Зеленський підкреслив, що Росія просувається на фронті з величезними втратами до 1200 осіб в день пораненими і вбитими. За його словами, війська не можуть просуватися постійно з такими втратами. І як сказав президент, на деяких напрямках вже видно, як сповільнилося це просування. Всім хочеться, але це не серіал. Коли ми зупинимо, коли ми розіб'ємо. Коли наше військо піде вперед, це не серіал, це серйозна історія. Для того щоб їх росіян зупинити, підійдуть зараз резерви, укомплектовані бригади, які так довго ми чекаємо. Просування закінчиться, сказав президент. Також Володимир Зеленський оцінив підготовку до можливих ударів Росії взимку. За словами Володимира Зеленського, ми зараз знаходимося в дуже непоганому положенні і. Президент сказав, що щоденно ми розуміємо, що вони можуть зробити, вони будуть і далі продовжувати комбіновані удари, росіяни, накопичувати свої сили і виробництво. Для чого все? Це безумовно блекаут, звісно, незадоволення людей, незадоволення суспільства, розповів президент. Але як зазначив Зеленський, українцям потрібно до всього готуватися фізично. Активно і сказав наступне, що різні види захисту електромережі повинні бути. Ми готові, наприклад, на сьогодні. Не буду говорити в кількості, але щодо кількості домовленостей щодо ракети для Петріот, насам, Хоук, Арісті, тощо багатьох систем ППО. Ми зараз знаходимося в дуже непоганому положенні. Констатував президент. Також Україна отримала від США лише половину обіцяної зброї. Допомога Європи для української армії була не меншою. Про це також посилаюся з так посилаюся щодо цього на президента України Володимира Зеленського. Також в інтерв'ю українському радіо. І президент сказав, що є різні доповіді різних інституцій, як міноборони, так і розвідок. Я б тільки сказав, половину ми не отримали. Мені здається, це важливий елемент, коли ми говоримо, як хто допомагає. Європа допомогла не менше, і це важливий елемент. Сказав Зеленський. Президент додав, що Сполучені Штати Америки. Наростили виробництво зброї, потужність своєї армії та поповнили арсенали. І в цьому їм допомогла Україна. Багато в чому отримала від нас відповіді на живому прикладі іншої нації здобули для себе досвід, і європейці також наголосив глава держави. Також Зеленський пояснив, чому путіну вигідні переговори по закінченню війни. Дикатору Кремля Володимиру Путіну вигідно сідати за стіл переговорів, але насправді домовлятися він не хоче. Про це також повідомляв президент України в інтерв'ю українському радіо. І він сказав наступне: цитую: що я думаю, що Путін не хоче миру зовсім, але це не значить, що він не хоче сідати за стіл переговорів з кимось з лідерів. Чому? Тому що для нього це руйнація політичної ізоляції, яка була побудована ще з початку повномасштабної війни. І для нього це вигідно сідати, розмовляти і не домовлятися. Я б так сказав, що вигідно Путіну за словами президента, главі Кремля вигідно затягувати ось процес. Передусім, уявіть собі, що він фактично не виїзний у цивілізований світ, щоб розмовляти і домовлятися. Це значить виїзд кудись, а значить, виїзд треба розблокувати. Це руйнація знову таки ізоляція, яка була побудована усім цивілізованим світом навколо Путіна через вбивства українців. Це кроки по деізоляційному процесу Путіна як політика, тобто йому вигідно сідати за стіл переговорів. А ось домовлятися йому не вигідно, пояснив глава держави. Зеленський також підкреслив, що путіну вигідно домовлятися сьогодні на якихось капітуляційних умовах з боку України. Так, йому вигідно, але це йому ніхто не дасть. Також Україна повинна зробити все для закінчення війни дипломатичним шляхом у 2025 році. Це важливий аспект, над яким потрібно працювати. І президент сказав, що з нашого боку ми повинні зробити все, щоб наступного року війна закінчилася саме дипломатичними шляхами. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що це доволі важливий аспект, над яким потрібно працювати. І президент додав, що українці повинні пам'ятати. З ким воюють, оскільки росіяни не цінують людей і не цінують техніку. Також додам, що ще сказав президент України в інтерв'ю українському радіо: що Україна розробила чотири види ракет. Зараз йдуть випробування вітчизняної зброї. Це звісно приємно чути. І голова держави заявив, що зараз українська армія одна із найпотужніших у світі, і що війська отримали різні зброї від різні види зброї від партнерів. І за словами президента за майже три роки. Зміни в приватному і державному секторах призвели до того, що збройні сили України технологічно найсильніші в Європі. І Зеленський вважає, що виробництві дронів та систем радіоелектронної радіо боротьби Україна ще не досягла великих результатів, але успіхи є. Глава держави зазначив, що у нас з'явилися чотири види ракет. Зараз ідуть відповідні випробування. Далі це морські дрони, які знищили велику кількість, велику кількість чорноморського флоту Російської Федерації. І президент України додав, що в бюджеті на 2025 рік закладено 775 мільярдів гривень на виробництво. Українських дронів також є інші гарантовані фінансові допомоги, фінанси від партнерів щодо виробництва зброї в Україні. Варто нагадати, що дійсно в Україні під час війни наростили виробництво дронів, систем радіоелектронної боротьби та іншого озброєння. І президент України Володимир Зеленський пам'ятаємо цей момент, коли він повідомив про розробку Україною ракети дрона паляниця, а також вітчизняної балістики.